Знайомтеся, це Андрій Павленко. Ужгородець – спортсмен, чоловік займається фехтуванням. У його колекції чимало переможних медалей. Щоправда, у паралімпійських змаганнях. У чоловіка інвалідність все життя, він ходить на милицях. А все тому, що у трирічному віці перехворів поліомієлітом. Не було в мене вакцинації від поліомієліту. Хотів би порадити людям, які мене чують, уважно ставитись до цієї справи, оскільки це дуже важливо, тому що наслідки від поліомієліту бувають різні. З свого досвіду скажу, що пересуватись на милиці 30 років не дуже легко. Захворів недугою, оскільки був невакцинованим. Нині він став головним героєм соціального ролику, який підготували ЮНІСЕФ. Закликає батьків щепити своїх дітей. Наслідки від поліомієліту бувають різні. З свого досвіду скажу, що пересуватись на милиці 30 років не дуже легко. Тому хотів би рекомендувати людям, які вагаються або сумніваються у вакцинації, не робити цього. Поліомієліт – гостре інфекційне захворювання, яке вражає центральну нервову систему. Хвороба може спричинити параліч, а також призвести до смерті. Хвороба невиліковна, а єдиним методом берегтися від недуги є вакцинація. Попри це, чимало закарпатців нехтують засобами захисту. Взагалі вакцини не приймаємо ніякі. В нас відмова, ми проти вакцин. Якщо захворіємо, то так має бути. І як результат, хвороба, про яку вже забули у всьому світі, час від часу вражає закарпатців. Так днями недугу виявили у дворічного жителя краю. Вона була на лікуванні за межами Закарпаття, і на сьогодні ми не можемо стверджувати, що зараження відбулось на території Закарпаття. Разом з тим цей діагноз встановлений. І хотів би нагадати про те, що сам поліомієліт має дуже негативні наслідки для дітей, які, не дай Бог, перехворюють. Тобто це параліч кінцівок, і це незворотній процес, який в результаті не можна буде відновити і дитину вилікувати. Це перший випадок недуги в області цього року. Та нагадаємо, минулого року у листопаді медики області діагностували 5 випадків поліовірусу у дітей краю. На Закарпатті щепленням охоплено тільки 60% дітей. Батьки не вакцинують дітей, не завершують вакцинальний цикл, тому що багато хто вважає, що це хвороба виліковна, і ця хвороба не має оцих наслідків, про які ми говоримо. Хоча насправді хвороба не виліковна, сучасна медицина безсила в лікуванні цієї хвороби. Є єдиний ефективний засіб уберегтися від цієї хвороби – це вакцинація. В обласній адміністрації розробили цілий комплекс засобів, аби пришвидшити темпи вакцинації від поліомієліту. Про важливість щеплення говорили на кордонах. У аптеках та медичних закладах області роздавали інформаційні брошури, у яких описуються всі небезпеки, які може спричинити недуга. Здійснюються виїзди в громади комунікативної групи, котра створена при голові обласної державної адміністрації, де ми здійснюємо вже пряму безпосередню комунікацію в громадах із лідерами цих громад, лідерами церковних громад, вчителями, лікарями і всіми тими, хто може вплинути на активізацію кампанії по вакцинації дітей від поліомієліту. У всіх зареєстрованих випадках вірусу в області захворілі діти були невакцинованими. Найчастіше відмова від щеплення – релігійні переконання. Ужгородка Олеся не розуміє батьків, які без причин нехтують єдиним захистом від недуги. Каже, своїх 2 дітей вакцинує згідно календарного графіку щеплень. Обов'язково від поліомієліту, так як тепер на Закарпатті йде великий сплеск, обов'язково дітей треба щепити. Вакцина від поліомієліту є обов'язковою відповідно до національного календаря щеплень. Дітей від недуги вакцинують у 2, 4, 6, 8, 17 місяців, а також 6 та 14 років. Щеплення можна зробити у державних поліклініках та амбулаторіях абсолютно безкоштовно.